Привіт, друзі! Ми починаємо. Одіозний пропагандист Олександр Дугін і за сумісництвом улюблений філософ диктатор РФ, який щиро підтримує так звану спецоперацію, геть розачарувався в ній і заговорив про поразку у війні проти України. Навіть до найвідчайдушніших російських ультрапатріотів почало доходити, що війна проти України програна. Ідеолог руського міра Олександр Дугін почав звинувачувати Кремль в слабкості і нерішучості. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Дугін фактично пред'явив претензії диктатору РФ Володимиру Путіну за те, що той не наважується на тотальну війну з веденням по всій країні воєнного стану і масової мобілізації. Він скаржиться, що в РФ ліквідують найактивніших Зет патріотів, зокрема Владлена Татарського та Євгена Пригожина. Війну, що стала рутиною, виграти неможливо за визначенням, а ми так і не почули, вставай, країна величезна. Владлен Татарський говорив у січні 2023 року: ось відчуваю я ось ось і ми жахнем, а жахнули його. І нас усіх, і пригоже нажахнули, і ми всі чомусь ні. Ми починаємо програвати на зовнішньому ворогові, там ми тримаємося, а самим собі. І це тривожно. Ми ніяк не робимо того, що повинні були б зробити вже давно, а ми ніяк. І влада прекрасно знає, про що йде мова, але тягне, написав дугін. Також зазначимо, що це не перший укол Дугіна на адресу російського диктатора у листопаді 2022 року. Незабаром після втечі російської армії з Херсона він завуальовано пригрозив стратою Путіну, який програє війну. Той пост ідеологу руського міра довелося швидко видалити. Раніше влітку 2023 року Дугін зажадав від Путіна більше репресій. Дугін запропонував Кремлю відправляти на штурми українських позицій офісний планктон. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.